публічно виправдовував звірства Російської Федерації. СБУ повідомила буковинцю про підозру. За даними слідства, мешканець Чернівецької області на своїй сторінці у соціальній мережі Instagram опублікував відео, на якому особисто озвучив підтримку збройній агресії Російської Федерації підконтрольних їй незаконних збройних формувань проти України. Також він намагався перекласти вину за розв'язану Російською Федерацією війну на громадян нашої держави та виправдовував дії вищого політичного керівництва країни-агресора. Це відео горе-блогера миттєво розлетілося в мережі інтернет. Тепер за таку сумнівну популярність йому доведеться розплачуватись. Фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 436.2 Кримінального кодексу України.